Ради вітати вас у студії головного каналу області. В ефірі «Таврійські новини», в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. Пам'ять загиблого у зоні АТО Ігора Патука вшанували відкриття меморіальної дошки. Встановили її біля входу в Херсонський морський торговельний порт, де герой пропрацював близько 20 років. Навчання для особливих дітей. Чи є в Херсоні інклюзивна освіта? Як і де вони вчаться? Чи робиться щось для дітей з обмеженими можливостями? Під час круглого столу обговорили педагоги, лікарі та батьки. У Херсоні відбулось військово-спортивне свято «Козацькому роду нема переводу». В рамках патріотичної гри учні змагалися в естафетах на мужність, відвагу, силу, спритність. Громада Дар'ївки весело та урочисто провела зиму та зустріла свято Масляної. А зараз про це та інше детальніше. 26 лютого – день спротиву кримських татар окупації Росії. Саме цього дня 2014 року біля кримського парламенту відбувся багатотисячний мітинг прихильників територіальної цілісності України. Здебільшого кримських татар з одного боку та активістів партії «Русское єдинство» з іншого. Сьогодні на площі Свободи експозиція портретів в'язнів Кремля, незаконно затриманих в Криму та на території Росії. Багато з присутніх тут побував у Криму в перші дні окупації. Наталя Бембірайте разом з іншими жінками з Херсона поїхала на півострів зі словами підтримки та гостинцям українським військовим у заблокованих частинах. Ми підготувалися. Ми назбирали отут от на площі подарунків, дізналися, що потрібно, склали маршрут і своїми машинами повністю у нас багажники були завалені продуктами, ну всім тим, що там було потрібно. І ми поїхали рано вранці, побували тоді в Бахчисараї, там була військова частина, поїхали в Севастополь, там якраз була заблокований штаб військово-морських сил і до Феодосії. Мене вразило, коли чоловіки, підполковник, замкомандира однієї там з частин, він був настільки розчулений, що просто люди з інших міст України приїжджали, а ми приїхали не перші, там з Кіровограду, з Дніпропетровська. Ледве не зі сльозами. Він каже, я тепер розумію, кому ми давали присягу. І якому народу ми давали присягу. І що, каже, за 10 років останніх я не бачив стільки підтримки від держави, яку я зараз відчуваю від звичайних людей. Я хотів би передати вітання Рефату Чубарову, Мустафі Джемілєву, які в той час, от сьогодні, це 3 роки тому назад, взяли на себе найбільшу відповідальність в історії, можливо, будь-якого політика, яка, можливо, в його в історії може бути. Він підняв народ, і вони всі стали проти системи. Сьогодні в Херсоні проживає велика кількість кримських татар, яким довелося залишити свою батьківщину. Люди дуже сильно замкнулись, дуже сильно, тобто, проходять якісь внутрішні процеси, которые, в общем-то, за собой тянут, может быть, какие-то более глобальные тяжелые изменения. Потому что сегодня крымчанина вывести на какой-то откровенный разговор можно только близких родственников. Чимаше, все родичі там, мы с ними спілкуємося только по скайпу. Дуже важко перетнути кордон до них, потому что, знову-таки, діти, брати, сестри, вони документи ці робити, це дуже важко, завжди за що стіпляються. Безпреділ, який відбувається сьогодні в Криму, і ще раз всім кримчанам, не тільки кримським татарам, показує, каково лицо государства Російської Федерації, окупанта, що їм люди не потрібні. І ми сподіваємося, що в скорому часі все це закінчиться, і Крим вернеться в состав демократичного государства України. По всій Україні пройшли подібні акції. 26 лютого планується оголосити днем опору окупації Криму. Це вихід к морю, ще один. А ми ще й учимося в морській академії, тобто ми потеряли ще один шанс як-то вийти в море. Це Чорне море. Раніше було удобніше, зараз, в принципі, теж можна їздити в Крим, але границі, і це доставляє неудобства.
як ми можемо підтримати ще кримсько-татарське населення, як ми можемо підтримати ще українців, які залишилися в Криму практично в окупації, тим, що ми приходимо на мітинги такі, висловлюємо свої думки, підтримуємо цих людей. І я вважаю, що це скінчиться, і Крим обов'язково повернеться до складу України, і буде розквіт Криму, і буде розквіт нашої держави. Хтось і сьогодні в Криму серцем з Україною. Адже батьківщина одна, і ми її не вибираємо. Герої не вмирають. Пам'ять загиблого у зоні АТО Ігора Патука вшанували відкриття меморіальної дошки. Встановили пам'ятний знак біля входу в Херсонський морський торговельний порт, де герой пропрацював близько 20 років. Подробиці далі у сюжеті. Усе життя Ігор Патук працював у Херсонському морському торгівельному порту. Пройшов шлях від простого робітника до бригадира. Колеги розповіли, з початком бойових дій на Сході Ігор вирішив, що вступить до лав Збройних сил. Він пішов добровольцем за покликом своєї душі. Там хлопці до нього відносились з повагою. На фронті у нього був позивний «Херсон», і ті хлопці, які його проважали в останній путь, вони з повагою до нього відносились і сказали, що добра людина була. Захищати свою родину, захищати свій дім. Сказав, якщо не ми, то хто ж? У війську герой служив кулеметником 93-ї механізованої бригади. Загинув 21 червня 2015 року під час спецоперації під Попасною Донецької області. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеню посмертно. Аби вшанувати пам'ять героя, товариші та колеги ініціювали встановлення меморіальної дошки на вході до Херсонського морського торгівельного порту. Почтіть пам'ять сотрудника, який віддав свою життя за Україну. Необхідно пам'ятати о тих людях, які, знаходясь там, роблять щось для нашої країни і напоминати про те, що це мирна життя якраз вона обезпечена такими людьми. Товариші та колеги говорять, що Ігор Феодосійович був людиною із золотими руками, щирим серцем та вражав своєю добротою. Цей чоловік був душа колективу. Був спеціаліст класний, тому що вся техніка, яка була, він на ній працював. І потім, коли він став бригадиром, став боротися чисто за те, щоб бригада була, умови хороші для роботи і щоб оплата була відповідно труду. Також він був дуже хороший компанійський товариш, душа любої компанії. Я Ігор Федосійович знав з самого приходу його в порт. Він якось підійшов до мене і почав розповідати, як він на у себя там, недалеко от дома, для детей, по сути дела, создал пляж, чтобы дети могли купаться. Вот это на военке. Показывал фотографии, то есть он гордился тем делом, которое сделал. Очень жаль, что такие люди уходят. Но сегодня портовики помнят Игоря Федосеевича. И я думаю, что вот эта мемориальная доска, которая сегодня... которую мы открыли на центральной проходной порта, она будет напоминать всем, кто проходит на работу, уходит с работы, Патука Ігоря Федосійовича. Своїм прикладом Ігор Патук довів, герої справді не вмирають. Вони залишаються в нашій пам'яті та серцях. Патріотичне виховання – невід'ємна складова процесу становлення особистості. Ну а коли молоде покоління виховується на гідних прикладах, у поведінці дітей мимоволі закарбовуються основні риси. Саме з цією метою було започатковано загін юних друзів-прикордонників. Така почесна місія випала учням Херсонської загальноосвітньої школи номер 2. Школярі разом з військовослужбовцями прикордонного загону влаштовують спільні акції та свята. Не оминули увагу і народні гуляння на Масляну. Дружба військовослужбовців Херсонського прикордонного загону із учнями другої школи триває вже кілька років. Спільно вони організовують різноманітні заходи та зустрічі. Разом висаджують дерева та відзначають народні свята.
Постійно йде взаємодія з різних питань, і деревами з ними спільно садили, Алея Слави, і святкуємо всі великі свята, і Новий рік, і Пасха, і Маслина, вони до нас у загін приходять вітати нас. Тобто така взаємодія, вони до нас тягнуться, нам цікаво з ними працювати, діти все-таки наша надія, можливо, хтось з них поповнить наші ряди Державної прикордонної служби. Ми з ними виступаємо, ми з ними їздимо, вони к нам приходять, ми к ним приходимо. Ми з ними дуже дружимо, ми з ними дерева садили візля біля церкви нашої. Найсмачніше та найвеселіше українське свято – Масляна. Цього дня здавна люди ходили один до одного в гості, спілкувалися та розважалися. Гарним приводом свято стало і для зустрічі школярів зі своїми наставниками. Із створенням Херсонського прикордонного загону було прийнято рішення в Херсоні створити загін юних друзів-прикордонників. Для цього нами була вибрана загальноосвітня школа номер 2. Вже більше 2 років ми дружимо з цією школою, з класом юних друзів-прикордонників. І сьогодні на Масляну діти прийшли до нас в гості із блинами та цікавою виставою. Діти підготували веселу постановку, де розповіли про традиції святкування Масляною. Окрім яскравих емоцій, звичайно, з собою привезли частування. Традиційні для Масляниці – страви, млинці та вареники. Ми сьогодні привітали прикордонників з Масляни, задали їм питання, що вони знають про Масляну, напомнили їм, що таке Масляна, принесли їм дуже багато їжі, і вареники, і пироги, і млинці, і варення, і все ми, і звар, все ми принесли привітати з Масляною, аж це свято Масляна, все тут повинно бути пишним. Такі спільні зустрічі заряджають позитивом та гарним настроєм. Аліна Олефір, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Навчання для особливих дітей. Чи є в Херсоні інклюзивна освіта? Як і де вони вчаться? Чи робиться щось для дітей з обмеженими можливостями? Та що таке інклюзивна освіта? На ці та інші питання під час круглого столу, що відбувся на базі Херсонської академії неперервної освіти, шукали відповіді педагоги, лікарі та батьки. Поступово в херсонських школах створюються умови для доступної освіти учнів, які мають функціональні обмеження. Педагоги зізнаються, що в так званій інклюзивній освіті є прогрес. Якщо раніше більшість особливих дітей навчалися зі своїми батьками вдома, то нині ситуація значно поліпшилась. Є діти особливі, і вони, мабуть, повинні про це знати, але їм це треба доносити таким чином, щоб при своїй особливості вони відчували себе рівними, а можливо навіть десь і кращими. Інклюзивна освіта надає можливість дітям з особливими потребами знайти себе всупереч їхнім обмежень. Мета такої школи не лише навчальна, а й соціальна. Розвинути практичні навички, самостійність, упевненість у собі. Так в ідеалі повинна виглядати інклюзія. Та на практиці виявляється, що ця модель працює лише в деяких школах, і до неї готові не всі педагоги. Навчальний заклад ніби й готовий приймати особливих дітей, говорять педагоги, але бракує не тільки елементарних зручностей, пандусів, пристосованих туалетних кімнат, а й відсутні наочні матеріали, спеціальні підручники, індивідуальні програми навчання та брак помічників-вихователя. Ми маємо об'єднатися для того, щоб краще розуміти, впроваджувати і пробунувати, і створити такий, знаєте, спільний механізм. Інклюзивну освіту, каже Ірина, мати дитини з особливими потребами необхідно починати впроваджувати не зі шкіл, а з дошкільних навчальних закладів. Адже саме в дитячих садочках починається найважливіший етап соціалізації дітей з обмеженими можливостями. Починати потрібно не з інклюзивної школи, починати потрібно з інклюзивних дитячих садів і груп. Тому що в школу вони вже приходять з цими от комплексами, дійсно, вони приходять непідготовлені к тому, що в колективі вони можуть знаходитися. Вони можуть слухати, вони можуть чекати свою чергу і так далі. Та найголовнішою проблемою є те, що в Херсоні відсутній так званий інформаційно-ресурсний центр, як в інших містах України, який би допомагав і консультував батьків, аби ті не залишалися з проблемами наодинці і захищав їх дітей. Ольга Швидка, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». У Херсоні діти розповідатимуть дорослим про історію міста. Вже рік, як багато вулиць отримали нові назви. Проте й досі не всі місцеві жителі знають, на чию честь. Про туристів годі говорити. Тому дитячі бібліотеки обласного центру розпочали проєкт. В біографії Херсона сяють нові імена.
в якому візьмуть участь учні з 5 по 9 класи шкіл всіх трьох районів та прилеглих сіл, котрі входять у межі міста. Проєкт матиме кілька етапів, протягом яких учасники збиратимуть інформацію про видатних українців, на честь яких перейменовано вулиці Херсона, опрацьовуватимуть її, створюватимуть на основі зібраних матеріалів рекламну продукцію, буклети, закладки, сувеніри, відео тощо. Йдеться про людей всесвітньо відомих, людей, що зростали на території нашого міста. Познайомившися з доробком цих людей, з їхнім життям, непересічним, яскравим життям, ви надихнетесь їхнім прикладом, ви не тільки допоможете відкрити очі на цих людей своїм друзям, своїм знайомим, своїм батькам, іншим незнайомим вам сьогодні людям їхнього віку, але найперше зростатимете самі свідомими своєї історії громадянами і згодом долучитесь до розбудови нашої держави, маючи перед своїми очима такий чудовий приклад. Дітлахи не тільки збиратимуть, а й поширюватимуть інформацію про людей, чиїми іменами названо вулиці під час їхнього останнього перейменування. Про те, що дізналися, маленькі херсонці розповідатимуть перш за все своїм одноліткам. Разом з ними працюватимуть в бібліотеках. Також передбачається проведення циклу публічних заходів, до участі в яких залучатимуть провідних краєзнавців, істориків та митців Херсона. Ще чекає на відродження, як на мій погляд, історичний герб Херсона, самий перший. Той з православним хрестом на червоному тлі і зеленій землі. Так само, я вважаю, варто зайнятися і міським кладовищем центральним, яке тут поруч. Це дійсно меморіальне кладовище і може бути туристичним об'єктом не згірше від Личакова у Львові, якщо реставрувати його. І всі кажуть, ой, у нас економічна криза, у нас грошей немає і так далі, і так далі. Та просто-напросто розчистити ці могили від сміття, повирубувати тут дерезу. Це ж... І що це? Великі гроші. Їдуть на те, щоб подивитися те, що притаманне до цього краю, тобто пам'ятки історії. І саме на них треба звертати увагу. Так само не дозволяти недобитим комерсантам поплюжити фасади старовинних будинків, як це вже сталося на вулиці Суворова. Головна задача у школярів – розповісти про земляків так, щоб жителі Херсона пишалися, що вулиці нашого міста названі на честь таких видатних людей. Кінцевим результатом проєкту має бути створення мультимедійного видання, до якого увійдуть зібрані матеріали. Його презентацію запланували на грудень 2017 року. Андрій Усов, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». У Херсоні відбулось військово-спортивне свято «Козацькому роду нема переводу». В рамках патріотичної гри «Випробування-2017» учні Херсонського навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа 2 ступеня, ліцей журналістики, економіки та правознавства» змагалися в естафетах на мужність, відвагу, силу і спритність. Справжній чоловік формується з дитинства. Важливо, аби родина та навчальний заклад вчили хлопців бути мужніми, сильними, вміти поважати та захищати рідних та батьківщину. Для учнів Херсонського ліцею журналістики, економіки та правознавства брати участь у справжніх козацьких змаганнях почесно та цікаво. Адже під час таких заходів вони демонструють свої вміння, вчаться новим, корисним для життя знанням. Ми намагаємося кожен рік проводити військово-спортивні свята різні, тематичні, значить, по козацтву, це літературні, значить, і інші. Бадьорий настрій під час гри створювали вболівальники. Члени журі виявили своє захоплення організованим заходом, відзначили активність і учасників змагань та висловили впевненість, що така молодь виросте справжніми патріотами своєї вітчизни. Виховання в цьому ліцеї ми бачимо на якому високому рівні. Тобто тут зараз вони продемонстрували свою козацьку відвагу, вони продемонстрували свої таланти, вони показали, що вони згуртовані, що вони тут наші звичаї. От. Я думаю, що журналісти поповнюються дуже хорошими кадрами, які будуть прославляти нашу державу. У змаганнях взяли участь три команди ліцеїстів – 9, 10 та 11 класів. Хлопці завзято змагалися з влучного попадання в ціль, з підтягування на перекладині, визволяли полонених, рятували поранених і транспортували їх з поля бою. А ще проявляли спритність у володінні м'ячем, перетягували канат та боролися лава на лаву. Отамани демонстрували вправність у спорядженні автомата Калашникова та змагалися в інтелектуальному конкурсі «Історія українського козацтва». Кожен учасник змагань отримав грамоту та безліч вражень від яскравої та насиченої гри. Готовились ми приблизительно місяць. А участие приймати цікаво, тому що цікаво участвовать в житті ліцею. Аліна Макляк, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія». Великий піст – це найбільш значущий період для життя будь-якого віруючого християнина.
Цього року Великий піст починається 27 лютого і триватиме він до 15 квітня. З раціону вилучають м'ясо, рибу, яйця та молоко. Чи варто постувати, яка з цього користь, дізнавалася наша кореспондентка. Розпочався Великий піст, і більшість людей хвилюють питання – поститися чи ні, що можна робити, а що заборонено, та чи усім людям можна тримати піст. Ми спробували розглянути проблему з різних сторін та знайти відповіді на актуальні питання. Настоятель храму Ігор Семеніхін поділився своїми думками щодо посту. Священник запевняє, що піст – це перш за все очищення душі. Конкретних заборон, щоб там було написано, що от іменно чогось робити не можна, само собою менше грішити. Оце треба старатися, да. Тобто дотримуватися цього. А що треба робити? Ну, знову ж таки, читати Святе Писання. Тобто, якщо людина взагалі його ніколи не читала, то принаймні хоч почати раз в тиждень, да, там, в церкву сходити і вдома почитати Біблію. Тобто для того, щоб чуть-чуть наблизитись до Бога. Тому що якщо людина просто ставить для себе ціль, як мету, піст, і в той же час духовно вона не росте, то в кінці поста немає відчуття задоволення від того, що ти постувався. А чи можна поститися вагітним жінкам? Якщо зводити чисто до їжі, то само собою, що не обов'язково їм постуватися. Так само, як не обов'язково постуватися, якщо ми це про їжу маємо на увазі, досить старшого віку, похилого віку, дітям. Але якщо ми маємо з духовної сторони читати Святе Писання, молитися, в храм ходити і сповідуватися, причащатися, само собою, що постуватися треба. Також ми поспілкувалися з міським гастроентерологом та з'ясували переваги та недоліки отримання від їжі. Беременные женщины не должны придерживаться поста, поскольку их уже двое, иногда трое. И они должны думать не только о себе, но еще о том ребенке, который у них есть. Больные люди, обострение заболевания связано с тем, что они ограничивают чистоту приема пищи, качество приема пищи, вид пищи. Поэтому, когда люди готовы к посту, они должны к этому подходить планово. Не резко ограничивать продукты питания, а должны хотя бы за несколько месяцев иметь разгрузочные дни. Когда есть разгрузочный день, человек понимает, готов ли он к тому, чтобы было четкое ограничение в продуктах, которые привычны. Соответственно, если придерживаться поста, это благо. Благо во всем. В очищении организма, в очищении души, в вере. Картина не была бы повною без думки городян. До определенного возраста я придерживалась очень активно. Ну а сейчас мне уже разрешил батюшка не придерживаться. Хорошо. В связи с возрастом. Я в это все верю, конечно, но, видимо, так уже сложилось. Жить, что мне все некогда. То купить, что нужно, или того, что не нужно. Вот этого мне нет. Вот, допустим, что есть в доме, то я ем. К примеру, так. Но верю в это и очень верю. Есть же определенные продукты, которые, ну, как бы нельзя потреблять во время поста. Ну, буду исключать их из своего рациона таким образом. А молитвы? Обязательно. Каждое воскресенье посещаю церковь. Я не держу его, но при этом стараюсь там вести себя адекватно, да, там меньше, как бы сказать, так сквернословить, ну и больше стараться вести себя по-человечески. У меня есть подруга, которая придерживается поста, ее мама тоже придерживается. И вот она говорила, что она придерживается поста для того, чтобы меньше ссориться с людьми. Потому что когда она мало кушает, у нее не хватает энергии на ссоры, там, на разные разборки. Поэтому ей как бы так легче живется. Пост – это диета. Если человек не ходит в церковь и грешит, то ну, смысл ему придерживаться поста. Это будет та же диета. Поститися чи ні, кожен вирішує самостійно для себе. Піст – це перш за все очищення душі. Тож почніть з добрих справ, помислів, прощення та відвідування церкви. Анна Бінбєря, Ігор Печенко, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Громада Дар'ївки весело та урочисто провела зиму і зустріла свято Масляної. Дощ та сніг не стали на заваді. Для людей головне – зібратися разом в родинному колі. Пиріжки, смаколики та безліч млинців. До святкування Масляної жителі Дар'ївки підготувались ретельно. Господині частували, господарі були вдягнені, як справжні козаки. Кожен вніс свій внесок у свято і частинку своєї душі. Окрім веселищів, захід мав ще одне важливе значення. Люди мали змогу придбати смачні вироби та у такий спосіб заробити гроші на будування храму. Проводимо це свято вперше, а готувалися так спонтанно.
вирішили, давайте спробуємо, відродимо цю українську традицію, давню забуту таку традицію. Свято йде успішно, господині наготували, хватило всім всього, все смачно, вкусно. А ми ще переслідуємо, ми нам будувати треба храм, ми трошки ще якусь і копійку заробили на цьому. Масляна – дуже стародавнє свято. По його завершенні люди починають поститися до Великодня. Отець Віктор розповів про значення таких важливих днів для українців. Нехай Господь своїм милосердям, своєю любов'ю дає нам все те, що ми просимо. В молитві, в бажанні, ну і достатку. Хоча на вулиці була несприятлива погода, громада Дар'ївки веселилась як слід. Люди говорили, вони дуже дружні та гостинні. Таке свято влаштували вперше та мають надію, воно стане доброю традицією. Дуже нам сподобалось, це перший раз у нас в селі, ну, таке свято, щоб ця традиція продовжувалася. У нас люди дуже гарні, дуже співучі, дуже талановиті. І я хочу побажати усій Україні, нехай цвіте буйним цвітом. І ще хочу сказати, як кажуть у народі, нехай жоден млинець не буде комом, а все життя нехай йде, як по маслу. За звичаєм святкування, після урочистостей спалили опудало та зустріли весну. Кожен отримав багато гарних вражень, відчув тепло спілкування та подарував частинку своєї душі. Аліна Мокляк, Володимир Чепіного, телеканал «Скіфія». А на цьому наш випуск завершено. Дочекайтеся прогнозу погоди. До побачення і бувайте здорові! Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці туман, слабка ожеледь. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла, вдень від 5 до 10 тепла. По Херсону вночі близько нуля, вдень плюс 7, плюс 9.